У виставковій залі Хмельницької школи іконопису «Нікош» відкрилась виставка «Відродження української ікони 10-20 століть». В експозиції 14 ікон, написаних не за канонами Візантії. Вони не схожі на традиційні зображення святих, каже відвідувачка виставки Ірина Синюк. Її увагу привернула хомська ікона Божої Матері. Вона мені нагадує чимось дитинство, як ми з мамою ходили в церкву вдвох, як батюшка вів в службу, коли я була маленька. Це все дуже мене в дитинство занурює. Викладачка школи іконопису, учасниця проєкту Ольга Войтюк каже, працювала над ликами перших канонізованих святих Київської Русі Бориса і Гліба 3 місяці. Кольорове рішення цієї ікони було досить цікаве тим, що використовувалися такі, контраст був кольорів, контраст темного кольору і контраст яскравого кольору. І оце мене вразило теж в цій іконі найбільше. Ну і плюс орнаментальна оздоба одягу. Фарба темпера. Сусальне золото використано на задньому плані, і оздоба німбів – це сусальне золото. Усі роботи написані викладачами школи іконопису і одна випускником цієї школи, каже директорка закладу Юлія Неліна. Започатковувалось усе як проєкт відродження української ікони. Кожне століття було особливе українське, тому що до 15 століття це була візантійська ікона. Потім українці потрошечки хотіли щось внести, свої якісь зміни. І тому Росія залишилася з візантійською іконою. Працювати далі, бо це канони, вони від них не відходять. А у нас наступив Ренесанс в 16 столітті. Після Ренесансу було бароко. Ці два століття вони поєднувалися. Юлія Неліна пояснює, відійшовши від візантійських канонів, українська не перестала бути іконою. Вона стала більш живописною, вона більш схожа стала на картину. І вносились такі зміни, як в одязі, могли додаватися елементи квітів. Вони більше працювали з природою, використовували природні мотиви на задньому фоні, наприклад, якогось святого. Відбулася зміна в перспективі. Переглянути виставку української ікони можна до середини грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.